Кам'янець-Подільський фестиваль повітроплавання «Золота Омега» сьогодні стартував. Цьогоріч в ньому беруть участь 15 команд, 160 учасників. Серед них як досвідчені пілоти, так і люди, які сьогодні вперше злетіли в небо на повітряних кулях. Президент Федерації повітроплавання України В'ячеслав Гардашник з Києва каже, повітроплавання в Україні за останні роки розвивається стрімко, і учасників стає з кожним роком більше. Фестиваль відтак у Кам'янці-Подільському проводять двічі на рік – восени і навесні. Цей фестиваль «Золота Омега» триватиме 3 дні. За сприятливої погоди польоти відбуватимуться вранці та ввечері.